1 жовтня, уже з 11 годин, роботу КПВВ було припинено у зв'язку із тим, що вже йшла задимлення території КПВВ, і тому командуючим об'єднаних сил для збереження життя та здоров'я громадян було припинення пропускні операції. Завдяки злагодженим діям прикордонників та підрозділів ДСНС вдалося зупинити вогонь і не допустити поширення його на території КПВВ уже на підступах до КПВВ самого, тому вдалося зберегти навіть огорожу самого КПВВ. Відбулося задимлення території КПВВ, що склало небезпеку для пересічних громадян. Силами прикордонних нарядів почали локалізацію пожежі спільно з підрозділами ДСНС. Наразі КПВВ працює в штатному режимі. Ось позавчора воно почало працювати з 9-ї години. Але після пожежі набагато зменшився пасажиропотік.